З давніх часів у це православне свято віряни ходять до церкви цілими сім'ями, щоб доторкнутись до чудотворної ікони святого великомученика Пантелеймона та зцілитися духовно і фізично. Сьогодні дашківчани молилися ще й за здоров'я благодійників, які збудували в селі церкву. Наше село то славне видатними людьми. До цих видатних людей ще приєдналася одна сім'я, яка подбала про наше село. Прикрасила наше село ще однією церквою. Хай Бог їм дарує здоров'я, щастя. На церемонію освяти церкви приїхав митрополит Хмельницький та Старокостянтинівський Антоній. Адже це єдина церква в єпархії, де відтепер зберігатимуться мощі святого Пантелеймона. Святині спеціально доставили сюди з Греції і помістили в ікону з ликом чудотворця. У нас це один храм, де і маються ці мощі. А взагалі у нас мощі маються в Києві. Там Свято-Пантелеймонський монастир відкрив подвір'я, і там є частина мощей. А в основному мощі – це в Греції, на Афоні, в нашому Пантелеймонському монастирю. Там глава його, і, як ви знаєте, вона відвідувала Україну декілька років тому, люди їздили в Київ. Молилися. Втім, частині мощі святого Пантелеймона не єдина реліквія у цій церкві, каже монах Веніамін, якого призначили тут настоятелем. Євангелія, подарована храму, також є унікальною. Євангелія, яка є репрентним виданням 18-го, пізніше 48-го, і вже зараз 92-го року, яка була виродена в Торонто, в Канаді. Особливість цієї Євангелії полягає в тому, що вона видана іменно шрифтом церковнослов'янським, а текст іменно український, щоб вже на богослужінні самі парафіяни і люди могли вже чисто на українській мові розуміти Святе Писання. Відчуття легкості. Я, напевно, отримала найбільше задоволення духовне задоволення. Получила, напевно, мені Бог сказав Всевишній, що треба побудувати цю церкву мені і моїй родині. Я тут вже нічого, я віддала ключі, і я до неї є, як прихожанка можу бути, я до неї ніякого вже не маю. То, що я їм дала, це вже громади, це вже людське, це не моє, я до неї не маю права. Доступ до частинок мощів святого цілителя відкритий для усіх. Кожної суботи у церкві проводитиметься спеціальна служба, приурочена великомученику Пантелеймону. Відвідати її можуть усі, хто потребує тілесного і духовного зцілення.